так діти цього чекали, гріти діда, йой-йой, гріти діда. А як же, так, гріти діда, йой. Дітям навіть не розказують батьки то, що знають. Гріти діда заходили не до кожного господаря, а ходили до того, котрий клав ватру. Це дуже давній звичай. Вечір палили після вже цього, вже діти вдома, вже котрі прийшли, коло кожної хати горів вогонь. Та й домашні це робили, кожний господар мав палити городки. Називалось городки честь грітей діда. Я так розумів довгий час, що воно пов'язано з культом предків, культом шанування предків. Якраз коли не лише маленькі діти, бо це мені дідо з бабою розказували також, що ходили і старші парубки дівчата, ну рідше, але ходили. То діставали кукуц, це печений хліб, булочку, і домашні давали цей кукуц, якби за, так вона сказала, за простєбих, за своїх померлих родичів. Гріте, діда! Цей, хто приходив на кукуце, казав, це дитина чи вже старший хлопчик чи дівчинка, то казали, що прости, най Бог приймає за померші душі. Ну, та й давно то пекли кукуце, то бо то не було так, що купувати. Давно хліб усі пекли дома, я пам'ятаю, так що то не було. Дітям то таке вже роблять на гроші. А то давали цукерки, кукуці пекли, колачики, це як гріли діда. Дуже було весело, дуже було. То тепер так молодіж не вміють набуватися. Такий вік настав, то що зробиш? Я найдуже радувався писанкам. Бо також дуже цікавий момент. У нас було таке, а хто більше писанок за кукуцував? Ту писанку називають «Гуцульське яйця-райця». Де закладена вся та родючість, земна і плодючість живності. Писанки, йо, ділі, я пам'ятаю хлопчиком, я ще був, входжу в хату, зато сідають, сидять, а ну це по писанці ці, прості, бити, йдуть далі. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано. Знову-таки, є момент, що раз у середу ходили старші. А вже в четвер рано старші не ходили, бо боялися бігні, називали та їх малих дітей кукуцельниками чи кукуцарями. У нас у середу гріли діда, а сюди вже скрізь у четвер. Та й ми... Вони в середу приходили, це на Лузі називають, приходили сюди гріти діда, ми вже в четвер пішли до неї гріти діда. Великі вночі ходили, бо в день встинались. А ми вже ходили і гріли бабу і діда.
ритуальні ватря, котрі розкладали коло, на городах, переважно це коло хати. Діду свою родину танцювали навколо тої вати, чи танцювали, чи просто за руки обходили колом, закликаючи якби весну, гріли. Проганяли цим теплом, проганяли оту студінь, яка за мене тримала би Дмитрія до Благовіщі. Доки будуть ходити колідники, доки будуть писати писанки, доки будуть люди казки розказувати одні одним, доки будуть на кубуце ходити, доки знов-таки не буде ніяка зла села мати приступу до цього народу. Завжди гріли діда за москалів. Було і є, і буде повік далі.